Денис Маслов, голова Комітету Верховної Ради із питань правової політики, вже із нами на прямому зв'язку. Вітаємо вас, пане Денисе. Вітаю, студія, вітаю глядачів. Власне, ми бачимо, що Вища кваліфікаційна комісія суддів відновила кваліфікаційне оцінювання суддів. Так, нагадаємо, що востаннє це відбувалося у 2019 році. Розкажіть, яким чином зараз над цим будемо працювати? Так, скільки суддів мають пройти це оцінювання, і загалом про роль цього оцінювання? Ну, давайте так, позиція перша. Ми нещодавно отримали звіт Європейської комісії, ви знаєте. Рекомендовано Європейською комісією, Європейській Раді ухвалити рішення про те, щоб розпочати процес перемовин з Україною щодо вступу в Європейський Союз. Ну, щоб всі розуміли, без верховенства права до Європейського Союзу нас ніхто не візьме. Тому це одна з ключових умов, щоб всередині України панувала справедливість, панувало верховенство права. Тоді будуть і інвестиції, тоді буде відчуття справедливості всередині країни, в першу чергу громадян. Найбільше, звичайно, за це відповідають суди у нас. Ну, звичайно, правоохоронні органи так само. Але найбільше тягар відповідальності за цю сферу лежить на судах. У нас майже 2000 суддів мають завершити процедуру кваліфікаційного оцінювання. Те, про що ви задали. Це, ну, майже половина, ну, трошки менше, ніж половина там від всіх діючих суддів у нас в Україні. Коли проводиться процедура кваліфікаційного оцінювання, то Вища кваліфікаційна комісія перевіряє дві основні речі. Перша – це питання доброчесності діючих суддів. І друге – питання їх професійності. От якщо за двома критеріями діючий суддя відповідає, він продовжує працювати на своїй посаді. Якщо за будь-яким з цих двох критеріїв не відповідає, отримує негативний висновок Вищої кваліфікаційної комісії суддів і подання про звільнення. Ну, от перевірка майже двох тисяч суддів – це один із елементів того, щоб у нас всі ті люди, які займають посади суддів, але в своїй діяльності припускаються чини доброчесності, там хабарі, незаконні статки і так далі, тому подібне, або не відповідають професійному рівню, вони мають піти з системи у відповідності до закону. Оцим і займається Вища кваліфікаційна комісія суддів. Так, ви просто тут згадували про Єврокомісію і її рекомендації. Це ж саме стосується, до речі, добору суддів до Конституційного суду. Яка роль тут в цьому процесу дорадчої групи? Наскільки, скажімо так, цю процедуру добору суддів до КСУ можна зреалізувати максимально прозорою? Вона встановлена у нас законом максимально прозоро. Щоб всі розуміли, таких аналогів по прозорості, відкритості і залученості там міжнародних партнерів немає в жодній європейській навіть країні. Та навіть в світі такого немає. У нас, до речі, група експертів, які троє представників від міжнародних організацій, на яких не може впливати ні парламент, ні президент, ні прем'єр-міністр, ніхто від влади. І троє наших національних представників. Оця, до речі, група експертів з шістьох людей, троє з яких представники там наших міжнародних партнерів, в тому числі Венеційської комісії, от вони доберуть зараз кандидатів майбутніх на посаду суддів Конституційного суду. Перше засідання вже до речі групи експертів відбулось. Вони затвердили вже деякі свої внутрішні документи, і тепер вони мають відібрати кандидатів на посаду судді Конституційного суду. Робота абсолютно відкрита. Це той закон, який ми прийняли, визнала і схвалила і Венеційська комісія, і Європейська комісія. Сказала, це абсолютно це досягнення, такий закон, відверто, вони так і говорять, і це зазначено в звіті, і по ступені відкритості, і по ступені прозорості. Це гарантує те, що ми в Конституційний суд доберемо людей, які не будуть ані політично залежними ні від кого, і будуть мати високий фаховий рівень, і без питань до їх доброчесності. Так, врешті, якщо ви самі зазначили, це на законодавчому рівні все прописано, чітко і зрозуміло, і таких, скажімо, такого досвіду у інших країн немає, а от дорадча група, в чому її функціонал? Ну, то є якраз
функціонал взяти тих кандидатів, які подаються на посаду судді Конституційного суду. Ну, наприклад, на три посади за квотою Верховної Ради суддів Конституційного суду подалось 29 кандидатів. От вони беруть тих кандидатів, яких, ну, які подаються на конкурс, чи документи відповідають, і перевіряють їх от тих же двох критеріїв. Перше – доброчесність, це в тому числі і питання там відповідності статків, набутого майна і так далі, тому подібне. І друге, на професійній якості. Якщо за цими двома критеріями проходять кандидати, оцих кандидатів подають на затвердження парламенту відповідно. Ну або президенту, в залежності від чиєї квоти це буде. Тобто всі люди, які пройдуть це сито добору через дорадчу групу експертів, на яку я підкреслюю, що впливу влади немає, це, мабуть, вперше в історії, коли самостійно свідомо відмовилась від політичного впливу на призначення на посади і Конституційного суду, і в судовій системі. От цих людей беруть і тоді їх призначають на посаду. Це гарантує те, що Конституційний суд буде керуватись виключно питанням верховенства права і подальшому, і виключно інтересами українського. Єдине, що тут варто побажати, щоб цей процес все ж таки не затягувався і було зреалізовано максимально швидко. Дякую вам, пане Денисе. Денис Маслов, голова Комітету Верховної Ради з питань правової політики.